Вітаю! На часі. Новини у студії Марія Котенко. Сьогодні почуєте про таке. 3. Тернополянка Юлія Мамчак, яка проти котелень на торфі, програла суд підприємствам «Тернопільтепло» та «Тернопільтеплокомуненерго». Щодня з 25 червня до 3 липня від 1,5 до 2 тисяч людей з сімейними лікарями Тернополя підписують декларації. Керівництво сіл Чистилів та Плотича каже, що діалог про вивіз сміття з Тернопільською міською радою не налагоджується. Майже сотню артефактів, а також керамічні вироби, які датуються 9-17 століттями, знайшли на місці Старозбаразької фортеці біля Збаража. Суд відмовив у позові тернополянки Юлії Мамчак щодо визнання договору спільної діяльності «Тернопільтепло» та «Тернопільтеплокомуненерго» недійсним. Жінка позивається на підприємства, бо проти котелень на торфі у місті. За словами директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрія Чумака, таких у Тернополі діє 5, має бути 7. Юлія Мамчак вважає спільну діяльність комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» та товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло» незаконною. Протягом 2 років 15 мільйонів з міського бюджету було витрачено на те, щоб підготувати проектну документацію, здійснити проектні роботи і встановити обладнання, яке встановлене з недотриманням всіх існуючих містобудівних і екологічних норм. Тобто ми, тернополяни, без нашої та згоди з кількістю усіх 10 чоловік отримали котельні на торфі за наші гроші без можливості оскарження в суді. Я вважаю, що недотримання гласності при цьому процесі є порушенням Орхуської конвенції, яка ратифікована Україною і має забезпечуватися її дотримання. Саме тому я вимагаю розірвання договору спільної діяльності, вважаю як таким, що суперечить інтересам громади. Позивної заяви і до відповіді на відзив нами долучені ряд документів. В першу чергу це висновки експертизи, яка проводилась неодноразово в різних інстанціях, згідно яких оці всі котельні, які на даний час мають працювати на альтернативних видах топлива. В першу чергу це котельна по вулиці Київській 3А. Значить, вони абсолютно не додержані ті вимоги чинного законодавства, які забезпечують безпечність роботи цих котелен і дотримання екологічних норм, які мали би бути. Сторона відповідача каже, що причин для визнання договору недійсним немає. Якщо припустити, так як вважає собі позивач, що при виконанні договору нами були допущені якісь порушення з тої чи з іншої сторони, це не є підставою для визнання самого договору недійсним. Окрім того, всі порушення, на які посилається позивач в обґрунтування як підстав для визнання договору недійсним, зокрема про те, що були внесені приписи екологічної інспекції щодо непроведення екологічної експертизи, вони також спростовані матеріалами справи, зокрема нами було долучено висновок екологічної експертизи. Тобто ці всі порушення були усунені і, знову ж таки, вони не стосуються самого предмету договору, самого договору і не є підставою для визнання цього договору недійсним. Після короткотривалої перерви суд оголосив своє рішення. Суд вирішив відмовити задоволення позову Мамчак Юлії Миколаївни, товариство обмеженої відповідальності «Тернопільтепло», комунальне підприємство теплових мереж «Тернопільміськтеплокомуненерго» Тернопільської міської ради про визнання недійсним договору про спільну діяльність. Рішення суду набере законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи. Подаватимемо апеляцію, оскільки доказова база, подана в позовній заяві, була достатньою для того, щоб зрозуміти, що договір був укладений неправочинно. Був ряд порушень його укладені в підготовці проектно-кошторисної документації. Саме тому подаватимемо апеляцію в вищу інстанцію. Нагадую, судові справи навколо торф'яних котелень у Тернополі тривають більше року. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.
Щодня з 25 червня до 3 липня від 1,5 до 2 тисяч людей з сімейними лікарями Тернополя підписують декларації, каже заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. Для порівняння, у квітні-травні ці угоди кожного дня укладали близько 1000 громадян. На сьогодні із 175 тисяч осіб дорослого населення Тернополя, яких обслуговує Центр первинної медико-санітарної допомоги, декларації з сімейними лікарями підписали понад 69 тисяч громадян. Більше про це дивимось далі. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 3. Тернополянка Ірина Гребелкіна уже підписала декларацію із сімейним лікарем Наталією Задорожною. Зареєструвалася в другого лікаря. У мене на участку був інакший лікар, а цей лікар мені подобається, і я до неї весь час приходжу. Заповнити декларацію пацієнти можуть лише з допомогою медпрацівників. Укласти угоду з сімейним лікарем Ірині Гребелкіній допомогла медсестра Ірина Лень. Потрібно внести паспортні дані, код ідентифікаційний, і приходить з Києва код до людини на телефон, і ми заповнюємо всі ці документи. Ну, до 2-3 хвилини, до 5 хвилин – це максимум. Тернополянка Марія Зарувенна прийшла до амбулаторії сімейної медицини номер 3, щоб підписати декларацію зі своїм дільничним лікарем. Жінка каже, у черзі довго чекати не доводиться – до 15 хвилин. Бачу, що хороший лікар, і мені тому подобається. Хочу стати, щоб я вже тут часом, не дай Бог, прийде себе забати, щоб лікар прийшла і щоб мене обслужила. Сімейний лікар Надія Логін каже, що бувають дні, коли людей, які хочуть підписати декларації з лікарем, одночасно приходить значно більше. Ми реєструємо з квітня місяця пацієнтів, але за останній тиждень пацієнти значно активізувалися. І на сьогоднішній момент ми набрали практично половину, це є 800 чоловік. З кожним днем все більше і більше пацієнтів, все більше і більше черги до нас. Заступник директора Тернопільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар зауважує, пацієнти здебільшого обирають своїх же дільничних лікарів. Напевно, 70%, може і більше, це пацієнти звертаються до своїх сімейних лікарів, тих, які їх обслуговували до цього часу. Є у нас лікарі-лідери, які вже є лікар, який вже давно набрав 1800, ну, принаймні, вже 2 тижні тому у нього було 1800, вже навіть трошечки більше, просто більше ми не маємо права набирати, там плюс-мінус 10 чоловік. От, такі у нас є, є такі, які вже до фінішу підходять, тобто до 1800 вже буквально от так. День-два і 1800 осіб підпишуть з нами декларації. Значна кількість вже мають більше 1000 декларацій. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Підприємство «Альтфатер Тернопіль» відновило вивіз твердих побутових відходів на Малашівське сміттєзвалище у 7 з 14 населених пунктів Тернопільського району. Як пояснив начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Олег Соколовський, громади цих сіл погодилися на пропозицію долучитися фінансово до утримання сміттєзвалища. Водночас сільський голова Чистилова Ігор Полотнянко повідомив, що його селу такого не пропонували і сміття не забирають. До нас ніяких письмових пропозицій чи усних з міста про рекультивацію сміттєзвалища не надходило. Це по-перше. По-друге, сміттєзвалище – це об'єкт, який належить міській раді, а ми за вивезення сміття сплачуємо перевізник, який здійснює перевезення і сортування. Тобто в цій ціні тарифу вже є якісь видатки. А це, ну, шантаж. Олег Соколовський каже, кожна громада, яка виявила бажання долучитися до рекультивації та благоустрою Малашівського сміттєзвалища, була почута. На даний час досягнено домовленості з відповідними територіальними громадами, які приєдналися до спільної справи, виділяють відповідні кошти для утримання міського сміттєзвалища, бірки, ходачків, острів, Байківці, Петрики, Ступки. Секретар виконкому Плотицької сільської ради Зоя Полешук каже, Тернопільська міська рада на діалог не йде. На жаль, ніяких контактів з міською радою так і не відбулося, хоча б спроби були, збирались голови нашого куста Івачівське, значить, голова Ігровецький, Білецька. Наш, значить, їздили, пробували попасти на зустріч до пана Надала, але такої зустрічі не було.
він того уникає. І в телефонних розмовах він повідомив так, що ми ті питання пробували вирішувати своїм шляхом. Тобто, ну, як то, він мотивує тим, що ви хочете громаду, от ви собі і шукаєте вирішення тієї проблеми. Розмови, що це зв'язано з неприєднанням територіальних громад, немає нічого спільного, тому що є ряд громад, які не приєднались до Тернополя, а нормально видаляють відходи, оскільки долучилися до загальної справи. Майже сотню артефактів, а також керамічні вироби, які датуються 9-17 століттями, знайшли на місці Старозбаразької фортеці. Сьогодні триває восьмий день дослідження. На розкопках побувала Марта Журавель. Зараз ми знаходимося неподалік з баража. За моєю спиною працюють археологи та студенти-історики. Розкопують давноруський вал з прибудовами. Знаходять артефакти від 9 до 17 століть. Кожен знайдений артефакт обробляють, описують та запаковують. З таких цікавіших артефактів то така бляшка, то 12-13 століття, і такі бляшки вони досить рідкісні. Їх, ну, скажімо, в Тернопільській області можна порахувати на пальцях, ну, двох рук максимум. От скроневе кільце таке, воно недороге було, але тим не менше дівоче таке скроневе кілечко, яке так само до того чільця прив'язувалося і таким ланцюжком. І вона йшла і брязкала. Знайдені речі передадуть у фонди Національного заповідника замки Тернопілля, до якого відноситься замкова гора біля старого збаржу і залужжя. Об'єкти різночасові, і давньоруський, і 15-16 століття, і там навіть є окопи, які дещо нарушили наші плани, нарушили оці самі об'єкти археологічні, окопи Першої світової війни. До розкопок долучилися і студенти-історики, їх 12. Розкопки, враження від розкопок, звичайно, дуже, так знаєте, спочатку було дуже нудно копати, коли йшов стерильний шар, тобто нічого не було, як на городі картошку, знаєте. А потім, коли вже почав знаходити першу кераміку, перші знахідки, то стало цікаво дуже. Я вже не вперше на розкопках, вже третій рік підряд, тому ці розкопки особливі тим, що тут дуже цінні знахідки. Порівняно з попередніми роками, для мене вони дуже цінні і для історії також. Там браслети не зовсім часто зустрічаються на інших городищах, намистини також такі унікальні, можна сказати. Іди натягуй. Ми відбуваємо новий розкоп, будемо копати нову траншею, будемо досліджувати, що тут колись було і що тут можна, ну, будемо шукати. Можливо, тут колись була майстерня гутного скла, і ми хочемо дослідити це. Марта Журавель, Василь Панчук. Новини. Востаннє розкопки на цьому місці проводили 20 років назад. Цього року їх організували тернопільські історики Марина Ягодинська, Володимир Кіцак та Андрій Кліш. На двох вулицях Тернополя – Миколинецькій та Миколинецькій бічній – оголосили карантин. На Миколинецькій бічній 10 хвора на сказ кішка покусала свого власника. У суботу, 30 червня, дружина травмованого принесла мертву тварину до міської державної лікарні ветеринарної медицини, щоб перевірити, чи дійсно був у кішки сказ. Експертиза підтвердила цей діагноз. 2 липня протиепізоотична комісія при виконавчому комітеті Тернопільської міськради вела карантин. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби в області Наталія Грисько. Члени надзвичайної протиепізоотичної комісії прийняли рішення вулицю Миколинецьку та Миколинецьку бічну вважати неблагополучним пунктом, а вулиці Молодіжна, Фестивальна – загрозливою зоною. І, відповідно, склали план комплексних заходів щодо ліквідації сказу, а саме проведення безкоштовної вакцинації котів у цих неблагополучних та загрозливих зонах,
а також по місту Тернополю. Проводиться також роз'яснювальні роботи щодо того, як поводити себе у випадку укусів хворих тварин, як уникати контакту з тваринами з хворими на скаф, а також перші ознаки захворювання. Лікарі радять уникати вигулювання котів та собак на даній території. Доки діятиме карантин, прес-секретар Держпродспоживслужби в області Наталія Грисько пообіцяла повідомити нам завтра. Ми намагатимемося дізнатися, в якому стані травмований чоловік. А у селі Стіжок Шумського району спалах африканської чуми свиней стався через дві причини – недотримання вимог розміщення тварин в господарстві, а також те, що свині паслися на території, де попередньо були дикі кабани. Зазначив начальник відділу протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби в Тернопільській області Володимир Марків. Двох господарів. Першому загинула спочатку свиноматка. Після того там ще одна свиноматка загинула і захворіла, і було ще в нього 9 поросят. Оце вони піддані, ті всі, що живі були, піддані евтаназії і спалені утилізовані методом спалювання. Наступне господарство, друге, це буквально неподалік, якісь 150 метрів, ми буквально вчора там були, це той власник утримував, що власниця утримували молодняк, це десь так вагою по 35-40 кілограм піспінків. От вони їх утримували просто-напросто в лісі, я вчора мав нагоду в цьому переконатися, огорожена територія. От коли почалися проблеми, почалися загибелі, вони взяли, перевели ці поросята вже в приміщення, але це було пізно. Також відбулось засідання протиепізоотичної комісії, на якій оголосили 40-денний карантин в радіусі 3 кілометрів від місця ураження. Зазначу, у Шумському районі карантин триває також у селі Антонівці. Там спалах африканської чуми зафіксували 12 червня. Тоді заразилась одна свиня. Трьох осіб, які викрадали іномарки в Тернополі, затримали правоохоронці. Вони відстежували в обласному центрі автомобілі певної марки, а саме «Хонда». Перший автомобіль викрали 3 червня з вулиці Польового, другий – в ніч з 6 на 7 червня з двору будинку на вулиці 15 квітня. Зібрав групу раніше судимий, уродженець Заліщиків, чоловік. У 2014 році звільнився з місць позбавлення волі. Про це розповів слідчий обласного управління поліції Ігор Підлужний. Троє осіб їздили по місту Тернопіль вночі і шукали автомобіль Honda CR-V. У них була мета тільки знайти Honda CR-V, оскільки вони були обізнані в комплектації, в технічних особливостях, в технічних характеристиках даної машини. Коли вони знаходили автомобіль, то двоє осіб на автомобілі, на якому вони приїхали, залишалися десь на метрів 200 від даного автомобіля. Сам організатор йшов до автомобіля, відкривав його. Коли він вже вскривав машину і заводив її, приїжджав до цих хлопців, давав команду, щоб хтось сідав за кермо угнаної машини. Вони двоє сиділи на автомобілі, яким вони приїхали, і таким чином відтікали з місця події. Слідчий обласного управління поліції Ігор Підлужний також повідомив, що правоохоронці встановлюють осіб, які допомагали крадіям. Перебивали номери, кузова та виготовляли документи. Дані факти внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому каналі у Фейсбуці. На все добре.